Час дізнатися про головне за день. Ви дивитесь телеканал «Раї», в етері новини Прикарпаття, в студії Олена Данилюк. Мої шанування. Перевірю місця проживання вимушено переміщених осіб та місця несвободи. З робочим візитом на Прикарпаття приїхав повноважений Верховної Ради України з прав людини Дмитро Любінець. Він оглянув понад два десятки прихистків, у більшості з яких виявив ряд проблем. Крім того, посадовець відрекомендував місцевій владі свою представницю в Івано-Франківській області. Подробиці розкаже Юлія Турконяк. Порушення санітарних умов та недотримання температурного режиму. Уповноважений Верховної Ради України з прав людини Дмитро Лубінець перевірив прикарпатські прихистки для переселенців. Посадовець зазначає, тільки 6 з понад двох десятків у належному стані. Ми перевірили декілька місць проживання наших внутрішньопереміщених осіб, які не відповідають елементарним санітарним умовам. Температура всередині 10 градусів, пліснява, тече криша. Є багато випадків, коли немає окремих приміщень для жінок, дітей і чоловіків, тобто всі в загальних таких проживають. Ряд порушень виявили й у місцях несвободи. Ми, наприклад, знайшли велику партію фарша, який просрочений, яким годують наші громадян України. По цьому факту, знову ж таки, наше повноваження. Ми фіксуємо, складається акт, терміново повідомляюсь я як уповноважений, викликаються представники Національної поліції, юридично фіксується факт, і я ставлю для себе контроль, скажімо так. Я дивлюсь, як відбувається розслідування. І для мене принципово, щоб, знаєте, цей факт не залишився просто фактом, а кожен повинен понести відповідальність за свою діяльність. Голова Івано-Франківської ОВА Світлана Онищук запевняє, усі проблемні питання будуть вирішені. Я щойно поспілкувалася з паном Дмитром. Дуже приємно він запевнив, що також на своєму рівні, працюючи з благодійними організаціями, благодійними фондами, допоможе нам зробити ремонти і ті умови для людей, які мають бути в усіх стандартах, у тих закладах, які сьогодні потребують у нас відповідних реконструкцій. Це, наприклад, Делятинський психоневрологічний інтернат. Ми минулого року працювали, зробили відповідні ПКД-документи, і в 2023 році плануємо там робити і пандуси для доступності людей, і ремонтні роботи, а на це потрібно коштів. І оскільки у нас багато таких закладів вже зроблено, багато ініціатив втілено в життя, нам сьогодні також потрібна допомога і на державному рівні. Окрім того, посадовець підняв питання доступності громадян до спілкування з місцевою владою. На погляд уповноваженого з прав людини Дмитра Лубінця, на Прикарпатті надто багато обмежень, і цю ситуацію треба змінювати якомога швидше. Я здивуванням для себе побачив в приміщенні, де знаходиться обласне керівництво, купу мішків. Знаєте, таке враження, що ми знаходимося за 50 кілометрів до лінії фронту. Але моє здивування було ще більше, коли я в фойє побачив, що, по-перше, ти повинен отримати окремий дозвіл, до тебе не виходять керівники, а в кращому випадку виходять головні спеціалісти, при тому, що не дають, за нашу інформацію, жодних пояснень, збирають інформацію і повертаються. На мій погляд, це є пряме і грубе порушення громадян України на звернення до всіх чиновників. Очільниця Прикарпаття пояснює, правила, які нині діють в адміністрації, задля безпеки працівників та відвідувачів. Дуже часто ракетних обстрілів саме
мали будинки адмінбудівлі, і тому десь ті всякі безпекові питання, це більше не питання обласної військової адміністрації, це всіх органів, які рекомендують, як під час війни повинен працювати адмінбудинок. Під час візиту уповноважений з прав людини познайомив місцевих чиновників зі своєю представницею на Прикарпатті Євгенією Мнишенко. Вона каже, роботи в області чимало і усі проблеми будуть вирішувати комплексно. Немає часу розставляти пріоритети в цьому контексті. Права людини, їх дотримання, їх захист – це номер один. А все решта, що з цього випливає, це вже в процесі роботи буде налагоджуватися. Відтак, зазначає представниця уповноваженого, наразі працюватимуть з проблемою належної якості опрацювання звернень громадян. А також вирішуватимуть питання шелтерів та місць несвободи. Юлія Торконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія «Раї». Підтримувала російську війну та надавала державі-агресору інформаційну підтримку. Служба безпеки України викрила чергову агітаторку. Це 64-річна уродженка Росії, яка тривалий час проживала в Івано-Франківську. Жінка систематично поширювала наклепи на Збройні сили України. Натомість російські мародери і гвалтівники у неї поставали героями, котрим вона бажала перемоги. Агітаторка була учасницею груп «Ми за Путіна», «Патріоти Росії», «Ми любимо СРСР» та «Антимайдан». Вона активно ділилася російськими наративами з цих груп, відповідно до яких агресивна невиправдана війна Росії проти нашої держави подавалася як визволення від фашизму та поширювала контент російських пропагандистів. Слідчі СБУ затримали зловмисницю. За цей злочин їй загрошує позбавлення волі на строк від 5 до 8 років, конфіскацію майна або без такої. Ці підсумки підбито, пора приступати до роботи. Депутати Коломийської міської ради зібралися на чергове засідання сесії. Про питання на порядку денному Арсен Миронюк розповість. 42-га сесія Коломийської міської ради відзначилась продуктивністю. Депутати ухвалили декілька рішень та звернень важливих як для розвитку громади, так і для роботи міськради. Одним із найважливіших було звернення, що зініціювала Мирослава Воротняк. У ньому йшлося про повернення історії України до переліку обов'язкових предметів для вступу до вищих навчальних закладів. Нещодавні заяви Міністерства освіти і науки України повідомило, що історія України не належатиме до обов'язкових для складання предметів в національному тесті у 2023 році. Минулого року в Міносвіти вже провели такі махінації щодо необов'язковості української літератури. А тепер, схоже, вирішили дістатись і до історії України. Хто не знає свого минулого, той не вартий свого майбутнього. Це актуальні рядки для кожного українця, адже знання про своє історичне минуле є основою формування національної ідентичності. Проте складається враження, що цих слів не розуміють представники українського освітнього відомства. З трибуни виступив і Андрій Куничак, що зараз перебуває на службі у Збройних силах. Секретар міської ради запропонував внести зміни до програми соціального захисту населення та закликав проголосувати за звернення до президента України. У ньому йдеться про повернення доплат військовослужбовцям, які не перебувають безпосередньо на фронті. Прошу швидше внести зміни до програми посилення соціального захисту населення на 2022-2025 роки, а саме надання одноразової грошової допомоги громадянам, особам, які брали та беруть безпосередню участь у бойових діях. Київська міська рада виступає категорично проти скасування доплат для військовослужбовців. Ми вимагаємо повернути додаткову винагороду 30 тисяч гривень для українських військових і силовиків, навіть якщо вони не перебувають безпосередньо на фронті. Також на сесії депутати підтримали призначення нової заступниці міського голови з питань діяльності виконавчих органів влади. Нею стала Зоряна Михалушко, що раніше була директоркою комунальної установи «Централізована бухгалтерія». Друге пленарне засідання міськради відбудеться у ратуші 23 лютого. Арсен Миронюк, Галина Ровенчук, новини, телерадіокомпанія «Раї». Кіберзлочинів побільшало. Прикарпатці все частіше потрапляють у тіні та шахраїв. Нині зломисники спекулюють на темах фінансової допомоги для постраждалих від війни українців та допомоги для Збройних сил України.
Вигадують нові схеми, щоб виманити кошти. Під час війни на Прикарпатті активізувались шахраї. Днями до поліції області звернувся переселенець, якого ошукали зловмисники. Поліцейські з'ясували, що напередодні в соціальній мережі чоловік натрапив на оголошення про виплату соціальної допомоги для внутрішньопереміщених осіб. Заявник зайшов на невідомий сайт з логотипом «Є допомога». Для реєстрації надав реквізити своїх банківських карток. Невдовзі з його рахунків шахраї зняли понад 55 тисяч гривень. Правоохоронці розпочали кримінальне провадження за частиною 3 статті 190 Кримінального кодексу України. Йдеться про шахрайство, вчинене у великих розмірах або шляхом незаконних операцій з використанням електронно-обчислювальної техніки. Санкція статті передбачає позбавлення волі на срок від 3 до 8 років. У поліції пояснюють, на що звернути увагу та як поводитись, щоб зберегти свої заощадження. В телеграмі у пошуку ввожу я її підтримка. В цій групі одразу я бачу, що увага УВКБ ООН розширило категорію людей, що можуть отримати грошову допомогу в розмірі 6500 гривень на особу благодійного фонду такого-то. Одразу ж тут ми бачимо посилання на великі банки. Одразу можна звернути увагу на те, що посилання на банк не є справжнім. При переході за таким посиланням тут нас зустрічає сторінка начебто Приватбанку, де нам пропонується от кнопка «Отримати 6500 гривень». Але знову ж таки, дивлячись на посилання, ми бачимо, що це не справжній Приват24. Увівшись тут номер телефону, пароль до онлайн-банкінгу і пін-код до своєї картки, і натиснувши «Далі», зловмисник одразу ж отримує доступ до наших реквізитів. Правоохоронці радять громадянам не переходити за сумнівними посиланнями, оскільки там можуть знаходитись віруси або фішинг. Фішинг – це вище краще створений з метою отримання інформації, а саме реквізитів банківських карток, отримання доступу до онлайн-банкінгу та в подальшому зняття коштів з карток потерпілих. З грудня минулого року кіберполіцією України заблоковано близько 6 тисяч таких фішингових посилань, а саме їхні доменні імена. Потрібно дотриматися елементарних правил інформаційної гігієни, а саме не переходити за невідомими посиланнями, не вказувати реквізити банківських карток будь-де, на будь-яких сайтах, не перераховувати будь-які кошти будь-яким особам під будь-яким приводом, чи то купівля-продажу товару, чи то будь-які інші операції. Також поліція радить людям застосовувати надійні паролі і користуватися після платою. Юлія Торконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія РАІ. Пилорама, господарський комплекс, склади та автосервіс. Упродовж тижня на Прикарпатті трапились 4 масштабні пожежі. Чи були постраждалі та які причини виникнення займань, розкажемо у відео. 4 масштабні пожежі упродовж тижня. На Прикарпатті горіли склад, автосервіс, пилорама та господарський комплекс. Відтак, 13 лютого ввечері у селі Сопів Печеніжинської громади, що на Коломийщині, виникла пожежа будівлі складського приміщення приватного підприємства. Площа пожежі складала 250 метрів квадратних. Через сильне задимлення вогнеборці працювали в апаратах захисту органів зору та дихання. Надзвичайники локалізували пожежу та ліквідували в найкоротші терміни. А також завдяки злагодженим та професійним діям вогнеборців на пожежі було врятовано будівлю поруч розташованого цеху. 14 лютого вночі у селі Межигірці Дубовецької громади загорівся господарський комплекс. На площі 70 метрів квадратних спільними зусиллями рятувальників та вогнеборців-добровольців на пожежі було врятовано сусідню будівлю літньої кухні. Вже на світанку вогнеборці отримали повідомлення про пожежу пилорами у селі Пістень Косівської громади. Прибувши до місця виклику, рятувальники 14-ї державної пожежно-рятувальної частини міста Косів та вогнеборці місцевої пожежної команди села Пістень ліквідували пожежу в найкоротші терміни в деревообробному цеху на площі 100 метрів квадратних. Цього ж дня вранці вогнеборці ліквідували пожежу в приміщенні станції технічного обслуговування на вулиці Юності в Івано-Франківську. Причини виникнення усіх загорянь наразі встановлюються. Юлія Турконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія РАІ. Спорт єднає. Івано-Франківську обласну дитячу спортивну школу відвідав міністр молоді та спорту України Вадим Гуцайт. Нині, крім Прикарпаття, у ній тренуються та проживають спортсмени з різних областей. Завітала на зустріч наша знімальна група.
В 11 років уже вміло стріляє із лука. Цим видом спорту юна спортсменка із Харкова Любов Дубровіна, каже, займається від самого маличку. Втім, професійнішими її тренування, зізнається, стали уже тут, на Прикарпатті. Я тренувалася вдома з легкого лука завжди. Поки не почалися тренування в секції такі. І я почала стріляти з тяжких луків. У мене тепер новий лук. Ось це дуже новий, я можу з нього стріляти на 30 метрів. Зараз я стріляю на 10 метрів, а потім буду на 18. Любов до стрільби із лука дівчині привила мама Катерина, яка і є її тренеркою. А водночас і срібною призеркою 27-х літніх Олімпійських ігор в команді зі стрільби із лука. Восени жінка відкрила свій гурток на базі обласної дитячої спортивної школи. Так на Прикарпатті почав розвиватися новий вид спорту. Діти навчаються безкоштовно, але прийде час, коли вони не зможуть навчатися безкоштовно і їм потрібні будуть якраз оці луки. В даний час у мене десь процентів 80 навчається діток, які є або переселенці, або батьки воюючі воювали, чи сім'я там якась багатодітна, тобто різні є категорії. І наше завдання – дати їм шанс вийти, як би скажемо, в люди, якщо так можна сказати, да? Ну, досягнути успіхів, не витрачаючи на це великі кошти, скажімо так. І ось ми цим займаємось. На базі школи також проживають і працюють зі своїми підопічними тренери з Маріуполя, Чернігова, Харкова, Запоріжжя та Херсону. Вони не можуть поїхати додому, бачите, яка там ситуація зараз. Ми своїми дружинами, з дітьми і навіть забрали дітей своїх вихованців. Вони тут проживають, тут навчаються в загальноосвітніх школах у місті Івано-Франківську. І ми їм зробили належні умови, що вони мають можливість харчуватись, проживати, тобто всі спільно. Відтак спільними зусиллями спортсмени працюють тут над розвитком спортивного майбутнього України. Ми прекрасно розуміємо, що рано чи пізно, завтра або післязавтра, завершиться війна, закінчиться. Я думаю, що ми переможемо. Все рівно треба буде розбудовувати спортивну інфраструктуру, яка повинна бути служити для наших дітей. Ви прекрасно розумієте, навіть сьогодні солдат в армії є, він повинен бути фізично здоровий. Український чоловік повинен бути фізично здоровий. Тому діти повинні займатися любим видом спорту. Хтось займається як аматор, а хтось повинен займатися професійно. Міністр приїхав сюди, я в якості міністра подивитись на ці об'єкти, тому що ми плануємо нашу школу десь після закінчення війни все-таки розбудувати і зробити тут сучасний спортивний комплекс, який би відповідав вимогам сьогодення. Нині в такий складний для країни час, зазначає міністр молоді та спорту України Вадим Гуцайт, розвиток спорту, а особливо дитячого, є дуже важливим. Тому завітав сюди, каже, щоб побачити, як працює школа та поспілкуватися із тренерами. Я зустрівся з тренерами, з хлопцями, які переселенці. Це для нас дуже важливо в такий складний час допомагати нашим тренерам, дітям, які приїхали, які втратили домівки, взагалі втратили все, що в них було. І тут їм дають допомогу. Це для мене це дуже важливо, що в такий час ви всі зорієнтувалися і ми допомагаємо один одному під час війни. І взагалі вся нація зорієнтувалася навколо перемоги. Мар'яна Джерчина, Анастасія Багей, телерадіокомпанія «Раї». В рамках відзначення Дня єднання українського народу у середмісті Івано-Франківська понад півсотні дівчат та хлопців створили живий герб України. Долучились до флешмобу і наша знімальна група. Живий – символ держави посеред міста. З нагоди Дня єднання прикарпатці утворили живий герб України. Для нас дуже важливо, щоб ми акцентували увагу на свої символи, на герб, на державний прапор, на нашу українську мову, на наш гімн України. Це має величезне значення. Тому ми сьогодні хочемо акцентувати увагу власне на нашому символі, на гербі України. Такий флешмоб, наголошують організатори, влаштували вперше. Нині участь у дійстві взяли понад півсотні учасників. Ми вирішили таке відзначити цей День єдності, тому що він є важливий, тим більше
країна зараз в такому нестабільному стані. І єдність – це те, що нас тримає, це те, що об'єднує північ, південь, схід та захід, наша така патріотичність, наша така віра в майбутнє і наша саме єдність. Саме молодь – це рушій нації, рушій країни, і в першу чергу вони повинні запускати ці флешмоби, вони повинні щось робити, заохочувати інших людей долучатися. І таким чином ми хочемо показати, що молодь Івано-Франківська може щось зробити, і це буде корисно для інших людей. Посилити консолідацію українського суспільства, проявити стійкість до зростання гібридних загроз та інформаційно-пропагандистського впливу – це головна мета Дня єднання. Сніжана Коршовська, Віктор Костенюк. Новини телерадіокомпанії «Раї». Це всі новини Прикарпаття на цю пору. Далі коротка рекламна пауза, а потім огляд міжнародних подій. Дочекайтеся.